Вітаю вас, друзі! Сьогодні почнемо із хорошої новини. Олександр Положинський відмовився від нагороди, яку йому присвоїв Володимир Зеленський, та нагадав йому про справу Павла Шеремета, а точніше про Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко та Яну Дугар, які є сьогодні особистими заручниками Зеленського. Сьогодні, коли ми йшли в колоні, ми також згадували про людей, яких безпідставно, принаймні, жодного разу ще не було наведено дійсно вагомого доказу якоїсь їхньої провини, звинувачують у вбивстві. Це мій друг і колега-музикант Андрій Ріфмастер Антоненко, це доктор Юлія Кузьменко, це військовий медик Яна Дугар. От ці люди дійсно заслуговують на нагороди, хоча б тому, що вже більше як півроку вони потерпають від беззаконня. За цю позицію Олександру величезна повага. Це дуже і дуже круто, коли наші знаменитості не є поза політикою, а коли вони мають власну думку про те, що відбувається в країні. Коли вони не стоять осторонь, а навпаки показують приклад, яким повинен бути громадянин України. На цьому хороше закінчується і починає. Це як завжди. Телеканал 1+1 прямо напередодні Дня Незалежності показав замовлений мусорами фільм проти Антоненка, Кузьменко та Дугар. Усі аргументи захисту на користь підозрюваних на сьогодні слідством спростовані. Цей надзвичайно лютий треш викликав обурення навіть у тих, хто безпосередньо працює на плюсах, але у кого на місці совісті є совість, а не бабло. Порядні і адекватні люди, які працюють на плюсах, до цього вже неодноразово давали нормальні сюжети по справі Павла Шеремета, ось як оцей, наприклад. Про сумніви щодо доказів у розслідуванні постійно говорять адвокати і громадські активісти. Кадри з камер спостереження свідчать про 10 сантиметрів різниці у рості між чоловіком, який на них, та Антоненком. Коли ми почали знайомитися з матеріалами справи, знайшлись якісне відео, якісні камери, де люди рухаються і вперед, от таким чином, вже майже плече в плече. Враховуючи те, що там люди одного зросту, фактично, тобто це пані Кузьменко має бути мого зросту, або ж я навпаки зросту пані Кузьменко. Всі докази наявні на лице, все, от вам експертиза. Але у цьому випадку якась ліва контора зняла спеціально фільм, пропагандистський, мусорський фільм проти Антоненка, Дугар та Кузьменко, і його поставили в ефір 1+1. Я подивився цей, так би мовити, шедевр і не можу горіти сам, а тому вирішив записати для вас це відео, де покажу найяскравіші моменти. Підписуйтесь на канал, поширте це відео в соціальних мережах та пам'ятайте, що пропаганда – це не лише про російське телебачення. Іноді українські телеканали пробивають дно не гірше за російських пропагандистів. Починається фільм із натяку на те, що насправді у всьому винна Хатія Деканоїдзе. Тодішня голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе називає розкриття вбивства справою особистої честі. Втім, вона за власним бажанням залишає свою посаду за кілька місяців після злочину, незважаючи на те, що розслідування триває. За неймовірним збігом Хатію ненавидить Арсен Аваков. А далі у ролі експерта виступає Святослав Піскун, якому дуже сильно заважають наші мирні зібрання та і взагалі активісти. Це політичні вбивства, тому що вони виходять уже за рамки кримінального процесу. Вони стають політично значимими. На них звертають увагу більшості політики, інші журналісти, розумієте, політологи, всякі там активісти працюють з цим. Після того серйозний закадровий голос розповідає про те, як у інших країнах після вбивств журналістів влада була вимушена йти у відставку. Таким чином нам якби натякаючи, що після вбивства Павла Шеремета у нас повинна була початись якась мала революція, що цілком і повністю узгоджується із ахінеєю от представників обвинувачення про те, що захопившись ультранаціоналістичними ідеями, ну і далі по тексту ви знаєте. 2018 рік. Словаччина. Після вбивства журналіста-розслідувача Яна Куціяка на вулиці виходять тисячі людей. Прем'єр-міністр подає у відставку. Вже за рік, у 2019-му, на вулицях Мальти протестувальники вимагають відставки уряду, звинувачуючи прем'єра країни у причетності до вбивства журналістки Дафни Керуани Галіції. Далі виступає абсолютно не за ангелі.
заангажований голова карного розшуку України. Цього відео в матеріалах справи до 17-го року не було. Слідчу оперативну групу зацікавило, звідки в журналістів з'явилося це відео. Як з'ясувалося потім, відео з цієї відеокамери також вилучали працівники СБУ. І вони надали це відео слідству лише фактично після публікації відеоматеріалів під час журналістського розслідування. Це брехня. Насправді відео, про яке він говорить, поліція просто забула вилучити. І журналісти його отримали не від СБУ, а безпосередньо від людини, яка мала доступ до тих камер спостереження. Але мусорів вже не зупинити. І от оцей пан навіть зі знімальною групою починає ходити вулицями Києва і показувати, як це все відбувалось. Якщо пойти прямо по Гончара, а не сворачивать, там дуже велике кількість камер, які знімають якісне відео. У фільмі усе коментує також і заступник голови Національної поліції Коваль, який забуває декларувати своє майно, і який і проводив той самий злощасний брифінг. Саме цей квадрат став бермудським трикутником. Звідки з'являються наші закладчики і куди зникають? Свої 5 копійок вставляє і заступник начальника головного слідчого управління Національної поліції. У зв'язку з тим, що понад 200 відеокамер, які були вилучені по маршруту руху наших закладчиків. Потім функцію обвинувачення виконує типу як незалежний експерт, який причетний до фабрикації обвинувачення проти Антоненка, Дугарь та Кузьме. Мы говорим о чувствительности камер, которые работают в ночное время, они используют соответственно искусственное освещение. І коментарі дає його шеф, безпосередньо начальник оцієї фабрики фабрикації, пан Рувін. Ми вивчили досвід інших країн. Досвід інших країн по фабрикації матеріалів кримінального провадження. Додали навіть трохи вражаючих, але абсолютно беззмістовних спецефектів. Для визначення сили вибуху слідству довелося провести слідчий експеримент і підірвати 2 автомобілі аналогічними вибуховими пристроями. Якогось практичного сенсу оце немає взагалі, зате є красива картинка по телевізору. Автомобіль Range Rover, під нього був закладений вибуховий пристрій, який кріпився на неодимових магнітах. Це увага. Це дійсно увага. Справа в тому, що GPS-трекери, які поліціянти чіпляли мені під автомобіль, також мали всередині неодимові магніти. За допомогою цих GPS-трекерів координувались 3 напади на мене. Дуже цікавий факт, який точно не сподобається Ковалю. Неодимових магнітах – це увага. Хоча, може, це Антоненко, а не мусора організували на мене напади. З'ясувалось, що фізіологічні зразки належать подружжю Грищенків. Наша пісня гарна і нова. Далі 20 хвилин у цьому фільмі розповідають про подружжя Грищенків, які не мають абсолютно жодного відношення до справи Павла Шеремета і які не отримували повідомлення про підозру у цьому кримінальному провадженні. Але тим не менш, 20 хвилин про них розповідають для того, щоб ще більше жаху нагнати на глядача. Петро Киян зустрічається в центрі міста з Андрієм Антоненком, який раніше потрапляв у поле зору слідства в інших справах, пов'язаних з вибухами на території України. І ще одна брехня. Андрій Антоненко раніше ніколи не отримував повідомлення про підозру у інших кримінальних провадженнях і тим паче у кримінальних провадженнях, які пов'язані із вибухами. Просто чувак, який записує от оце аудіо, голос за кадром, вирішив нам всім збрехати. Ну, точніше, сценаристи. Але тепер глядач має точно подивитись на це і подумати, що все насправді не так однозначно. Останнім часом Антоненко мешкав за іншою адресою. Проте в це помешкання на вулиці Гончара навідувався часто. А 28Б – це дом, в якому вирос і прожив
Гражданин Антоненко. Це справді дуже і дуже підозріло. Підозру слідства викликає і відсутність активності телефонів Антоненка та Кузьменко в ніч напередодні вбивства Павла Шеремета. Якщо ти не користуєшся мобільним телефоном вночі, коли спиш, то, ймовірно, саме ти вбив Павла Шеремета. Висновки комплексної експертизи чіткі та однозначні. Особи, зображені на відео в ніч перед вбивством Павла Шеремета, Андрій Антоненко та Юлія Кузьменко. Це розповіли по телевізору. А ось що про цю експертизу розповідає прокурор, коли безпосередньо знаходиться в суді. Читати будуть. Наявні зображення особи номер 10, ознаки зовнішності, зокрема ознака обличчя, не дають можливості ідентифікації особи номер 1 та особи номер 2, як і інші особи. Висновки комплексної експертизи чіткі та однозначні. Висновки чіткі та однозначні, і жоден із них не вказує на будь-яку провину Антоненка, Кузьменко чи Дугар. Юлія Кузьменко єдина погоджується на проведення слідчого експерименту – відтворення ходи на місці закладки вибухівки. Про результати слідчого експерименту чомусь нам не розповідають, а вони доволі і доволі цікаві. Справа в тому, що мусора настільки професійні, що вони просто зіпсували результати цього слідчого експерименту, тому що Юлію Кузьменко водили там на місці на ланцюгу. А коли людина ходить на ланцюгу, у неї не може бути звичайна хода. Відповідно, і цей слідчий експеримент просто був позбавлений сенсу, і його результати можна викинути. Захист вправно грає на емоціях та невтомно звинувачує слідство у фальсифікації доказів. Натомість усі аргументи захисту на користь підозрюваних на сьогодні слідством спростовані. Ось отака безапеляційна заява, коли ще навіть не було відкритого і повного судового процесу по розгляду цієї справи по суті, але я думаю, що цей процес, він і не буде справедливим, і там не варто чекати, що хтось дійсно буде вникати в сутність кримінального провадження, тому що ми вже бачимо, що Арсен Аваков призначив винних, а канал 1+1 просто озвучує його темники. На даний час всі докази, які здобуті в ході проведення досудового розслідування, стороною захисту не спростовані. Докази при оцінюванні судом визнані належними, допустимими, і судом в тому числі оцінені як докази вони підозрювані. А ось оцей тупий мусор вже порушує закон, порушує принцип презумпції невинуватості та просто сцить нам усім в очі. Тому що, як я вже сказав, розгляду по суті іще не було. Ще не було ніяких вироків по цій справі. А це означає, що суд іще ніяк не оцінював ці докази і тим паче не оцінював їх як такі, що доводять або спростовують чиюсь вину. Мусор просто вирішив це вигадати. Увага суспільства наразі сконцентрована на особах підозрюваних, а не на суті справи. На жаль, відбувається підміна понять. Серед інформаційного галасу, емоцій та політичних спекуляцій вже не чути головного питання – хто вбив Павла Шеремета? Оце був, як на мене, найцинічніший момент у цьому фільмі, тому що вони годину брехали. Годину поливали людей брудом, призначали їх винними без будь-якого рішення суду, а в кінці вони питають, а хто ж все-таки вбив Павла Шеремета? Нам всім цікаво, хто вбив Павла Шеремета, але зараз, поки переслідують Антоненка, Кузьменко та Дугар, справжні вбивці знаходяться на волі. Я не просто так показав вам в кінці титри, тому що я хочу, щоб ви знали, хто стоїть за виготовленням цього лайна. Режисер і головний сценарист – це пані Татарінова. Вона є у Фейсбуці і, якщо що, раптом ви можете їй подякувати за цю шедевральну роботу. Один із операторів – це Сергій Грішин. Він раніше робив репости на підтримку Андрія Антоненка, але, як бачите, зараз у нього кардинально все змінилося, тому що 20 баксів – це завжди 20 баксів. Коли я записував цей випуск, то чомусь канал 1+1 так і не виклав у вільний доступ отой шедевральний фільм. Але копія у мене є,
Копія є у захисників Антоненка, Кузьменко та Дугарь. І я думаю, що рано чи пізно на це буде адекватна відповідь. Так само, як і Зеленському, Авакову, Венедіктовій та іншим причетним, іще доведеться відповідати за те, що вони сьогодні тримають у себе в полоні невинних людей.